Для тих, хто часто використовує Кишинівський аеропорт, є корисна інформація, адже вже цього тижня в Одеській області запускається аеротрансфер. І вже цього тижня можна буде придбати квиток на такий автобус. В чому перевага трансферу? По-перше, ціна. Звичайний квиток коштуватиме 800 гривень, а для військових, членів їхніх родин, а також ветеранів війни, учасників бойових дій, людей з інвалідністю пропонують знижку 50%. По-друге, це час поїздки, адже з Одеси до Кишинівського аеропорту вас обіцяють довести за 4 години, а проходження митних процедур всього-навсього 30 хвилин. Щоб стати пасажиром аеротрансферу, потрібно зареєструватися онлайн, вказати паспортні дані, а також інформацію про рейс та військовий облік. Кошти, які зароблять на цьому рейсі в Одеській обласній військовій адміністрації, обіцяють спрямовувати на Збройні сили України. Останній раз, коли я їхала з Одеського привозу до Кишинівського аеропорту, це зайняло 5 годин, а ще дуже часто трапляються в автобусі такі пасажири, які мають проблеми з документами, і це затягує час очікування на кордоні. Як буде працювати трансфер в реальному житті, подивимось вже цього тижня, а поки що пишіть мені в коментарях, чи часто ви користуєтесь аеропортом в Кишиньові та як ви до нього добиралися.